Близько 20 тисяч гривень боргу у ветклініках та постійна потреба у кормах. Через фінансові проблеми притулку «Дніпро Енімалс» довелося обмежити порятунок безхатніх тварин. Зараз тут живуть не лише місцеві, а й евакуйовані з Харківської, Луганської, Донецької та Херсонської областей. Це рижий, його вивезла господарка з Сєвєрська. Майже 3 місяці ми боремося за його життя. Зараз нам треба подолати запалення ЖКТ, він на антибіотику. На його лікування витратили понад 60 тисяч гривень. Наразі таких котів у притулку 5, а ще близько 260 інших тварин. Вони регулярно потребують годування, лікування та вакцинації, розповідає засновниця притулку Інеса Капінус. Ми прораховували, скільки коштує на місяць утримувати цю кількість тварин. Від 10 тисяч доларів, якщо немає епідемії. Якщо немає, там, наприклад, тварини після ДТП, яка може на добу коштувати 4 або 5. Притулок функціонує виключно за рахунок донатів, але цих коштів, каже Інеса, не вистачає. Відслідкувати закономірність витрати допомоги я не можу знати, скільки люди задонатять наступному місяці, який об'єм допомоги я можу надати, наприклад, скільки я можу прийняти нових тварин. Переводити їх на економ, випускати на вулицю, ну це вже не для того все робили стільки років. Інеса Капінус каже, наразі у притулку живуть коти, собаки, їжаки, вовки та лисиці. Їм бракує корму, ліків та гігієнічних засобів. Олеся Приходько, Олександр Шалдибін. Суспільне новини. Дніпро.